небагато на наших теренах є людей, котрі досягли у своїй професії досконалості. Галина Романівна Петрусь належить до когорти саме тих – талановитих, успішних, високопрофесійних. Тож і не дивно, коли береш у руки газету «Голос відродження», шукаєш саме її доробки. Цікаві, насичені розповіді про людей, краю, події в освіті, культурі, кольорову сторінку, що знайомить з талантами. А яке добірне, мов достигле жниво її слово – багате, розкішне у своїй формі та змісті, що яскраво вирізняє творчість Галини Романівни серед колег. І що важливо, вона не скупиться на знання. Щедро ділиться з молоддю, з її легкої руки народжуються нові збірки та доробки талановитих бродівчан. Їй довіряють найпотаємніше – свою творчість. Галина Романівна – об'єктивний і мудрий критик, а ще багаторічний суддя на мистецьких змаганнях молодих літераторів. Чимало наших журналістів училися азам цього фаху саме в Галини Романівни. Їй царині ця праця дала щедрі плоди. Мабуть, не помилимося, коли скажемо, що немає у Бродівському краї місцини, де б радо не вітали цю чарівну і мудру жінку, не поціновували її журналістського труду, який слугував лише одному – людям, їх здобуткам та добробуту. 21 червня Галина Романівна відзначила ювілей. Багате гроно її веселкових літ пламеніє щедрими життєвими здобутками, в яких і гідна самореалізація професіонала, і материнство, і сімейне тепло та затишок, що народжують гармонію і вимальовуються в творчість – прозову та поетичну. Не шкодує сердечного тепла Галина Романівна і для друзів, яких має немало. Тому сьогодні линуть до неї найсердечніші вітання, в яких і щира вдячність, і захоплення, і побажання ще багатьох квітучих літ попереду. І нехай вони будуть сонячними, щедрими на любов, добро, сповнені радістю і новими успіхами. Цього вам, шановна Галино Романівно, зичимо і ми, колектив телерадіокомпанії «Броди». І нехай цей музичний сувенір подарує вам святковий настрій. До себе говорю, забуду слово.
твоїм серці запалав, розбуди палке жадання, квіти щастя дарував, пелюскові поцілунки в мою долю ти вплітав. Едельвейс, Едельвейс, ти ростеш високо в горах, Едельвейс, Едельвейс, загадковий чарівник. Я зійду на синю гору, де танцюють бури вії, де проміння розсипає звуки скрипки чарівні. Усміхнеться синя гора, зазвінять п'янки пісні, що співають у Карпатах едельвейси осяйні. Едельвейс, Едельвейс, ти ростеш високо в горах, Едельвейс, Едельвейс, загадковий чарівник. Едельвейс, Едельвейс, я шукаю знов і знову ту дорогу загадкову, що веде через віки. Едельвейс, Едельвейс, ти ростеш високо в горах, Едельвейс, Едельвейс, загадковий чарівник. Едельвейс, Едельвейс, я шукаю знов і знову ту дорогу загадкову, що веде через віки. Ти ростеш високо.